Пенсіонерка Ольга Миколаївна до майбутнього опалювального сезону підготувалася ґрунтовно. Замінила котел і батареї. Каже, економія подвійна. Торік за обігрів приватного будинку в 52 квадрати жінці нараховували близько 4 тисяч гривень. Вижити допомогла субсидія. Нині ділиться, додався новий член сім'ї – зять. Тож державна допомога опинилася під загрозою. Душа протестує проти всіх цих хрестинок. От, але ну, у нас без виходь. Ми мусимо, тому що дитина захворіє, дорожче нам обійдеться. Чому так дорого? Чому я повинна оце ходити і випрашувати ту субсидію? Хай зроблять нормальні розцінки, вони будуть платити нормально. Розцінки на газ визначає уряд. Протягом літа та осені у ЗМІ з'являлися повідомлення про зростання блакитного палива для населення до 12 гривень за куб. Українцям пояснювали, таку вимогу висунув Міжнародний валютний фонд. Інакше держава не отримає чергового траншу. Я розумію, що це дуже боляче для українських громадян. Траншу від МВФ ми поки що не отримали, а от ціна на газ, скоріш за все, зросте, пояснюють чиновники Хмельницької облдержадміністрації. Це лише питання часу. Було засідання Кабінету міністрів, і джерело з Кабінету міністрів повідомило, що ніби відтермінували підняття ціни на газ до 1 листопада. Водночас посадовець заспокоює, батареї в області увімкнуть вчасно. Однак не усюди. Тепло в Шепетівці знову під загрозою. Там йдуть судові баталії і немає ніякої співпраці між міською владою, а також Шепетівка Енергоінвест, тобто цим підприємством, яке надає послуги теплопостачання. Тому питання до цього часу не вирішене. А поки посадовці вирішують долю майбутнього опалювального сезону, громадяни запасаються дровами і розраховують на власні сили. Торік була субсидія, хорошо, газом палилося, а тепер все. Малий в Польщі, то вже субсидій немає. Юлія